Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Тема нашої розмови – значення Дня Соборності в історії України. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін, 44 роки, доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», член президії правління Національної спілки краєзнавців України, керівник Південно-Східного відділення Українського інституту національної пам'яті. Автор понад 150 наукових публікацій. Пане Ігоре, я вас вітаю в нашій студії. Перше питання. Яка сама суть Дня з Луки і які традиції святкування в Україні? Ну, насамперед, це ідея. Зараз це свято, а колись ми були роз'єднані тривалий час. Тому прагнення до єднання, ну, я вважаю, що це поза всім. Тобто це непогана думка, непогана ідея до єднання зусиль. Тому сама ідея закладена в цьому Дні Соборності, насамперед, тобто ізначально, з тих перших днів, коли взагалі з'явилось це поняття. Да, отак. А зараз це вже є державне свято, тобто яке на державному рівні представляється як один, хоч і не вихідний день, але як один із визначних днів, який свідчив про прагнення українців не тільки до волі, до свободи, а й також до єднання з всіх українців, де б вони не були. Які були передумови об'єднання Великої та Західної України саме на початку ХХ століття? Ну, треба не забувати, що вони спочатку були роз'єднані, тобто прагнути до єднання, напевно, довелося через те, що нас роз'єднали. У 18 столітті це зробили. Це поділи Польщі, ви маєте на увазі? Так, три поділи Польщі кінця 18 століття між Російською імперією і Австрійською тодішньою імперією. Тобто призвело до того, що частина українських земель була відколота від Великої України, так званої. Ну, власне, тоді держави як такої не було. То на початку 20 століття внаслідок Першої світової війни починається руйнуватися звична геополітична система, яка була сформована внаслідок Віденського конгресу 1815 року. І виникають абсолютно нові держави, починаючи з 1917 року, зокрема Українська Народна Республіка, це жовтень 1917 року, так званий Третій Універсал. І через рік, 1 листопада, Західноукраїнська Народна Республіка. Самотужки кожна з цих республік не мала змоги боротися проти зовнішніх ворогів, тому в середовищі політиків Західної Української Народної Республіки виникла ідея про об'єднання. Цю ідею підтримали лідери тодішньої директорії Мениченка і Петлюра. Ну а з боку Західноукраїнської Народної Республіки це Петрушевич Євген. Хоча ще перша делегація Західноукраїнської Народної Республіки приїхала до Скоропадського. І він обіцяв. Це українська держава. Так, українська держава Павла Скоропадського, гетьмана Скоропадського. Тоді ще до нього, до того ще моменту, як він зрікся влади, до нього встигли приїхати посли. Тобто він пообіцяв там підтримку військову на той момент, але вже влада з рук у нього вилилася. Ну, буквально через кілька тижнів він вже її втратив просто. А можна все-таки більш докладно, наскільки сильно вплинула саме Перша світова війна та відречення російського царя Миколи II на процес державотворення українського? Ну, я зокрема, думаю, українського, тому що Перша світова війна, зрозуміло, вплинула на Європу дуже так сильно. Ну, вона на весь світ вплинула, і на весь світ. І, ну, в Європі це крах імперій. Так, з'явилося кілька нових держав тоді в Європі. Ну, Перша світова війна стала каталізатором, фактично, тому що політичні партії існували українські і до цього, тобто перші з'явилися ще в 1890 року. Русько-українська радикальна партія на Західній Україні у Львові. А потім у нас тут є гриби. Але в більшості партій на Дніпрянській Україні прагнули до автономії в федеративній, майбутній федеративній, демократичній Російській Республіці, по суті справи. Виступали проти царизму, але водночас закликали до єднання з братами-росіянами, щоб спільно побороти царизм, скинути царя і потім уже будувати спільно демократичну республіку з широкою автономією українських земель. Тобто так думали тоді Виниченко, і Симон Петлюра, і Грушевський.
і багато інших політиків, які потім робили, власне, революцію на українських землях. Схожі були позиції, але більш все ж таки радикальні на Західній Україні. Там теж були партії, які виступали за, скажімо, автономію складу Австро-Угорської імперії, але багато партій були і виступали за єднання з Україною. Тобто тому позиції, скажімо так, більш продержавницькі були на Західній Україні сильніші. Так от, навіть Перша світова війна не сильно змінила ставлення до майбутнього України, і той же Петлюра виступав, наприклад, за боротьбу проти Німеччини, проти Австрії, спільно, щоб побороти спільного ворога. Тобто це було до 17-го року. І навіть, повторюю, навіть 17-й рік, коли на початку березня зрікається цар Микола ІІ влади, що було до певної міри несподіванкою. Тобто політики, українські політики, представники різних політичних об'єднань, громадських організацій, просвіт, військових об'єднань теж, які почали тоді виникати на фронті. Виникла ідея про формування Української Центральної Ради, яка також заявляла про бажання в майбутньому єднатися з Росією. Тобто фактично це тривало до грудня 1917 року, поки Росія не напала на Україну. Тобто росіяни фактично змусили українців відмовитись від єдності з росіянами. Саме ж росіяни. А до речі, чим ви пояснюєте те, що більшість політичних партій, які існували на той час, були з таким, скажімо, лівим ухилом, соціалістичним? Ну, зокрема, і Центральна Рада, і пізніше директорія Петлюри, це фактично були соціалісти. Чому не було національної орієнтації, або вони були у меншості абсолютній? Українське населення здебільшого було селянським, треба це визнавати. Еліта українська фактично на той момент була зрусифікована. Лише окремі представники творчої інтелігенції виступали, скажімо, за певні національні інтереси. І оця денаціоналізована інтелігенція, вона, по-перше, не вірила в можливість утворення української незалежності. Тобто українська незалежна держава не стояла на порядку денному, оскільки це вважалось доволі фантастичною метою. Тобто мало хто її ставив, окрім Міхновського хіба що. Українська народна партія, на чолі з Міхновським, вона була нечисленна і не мала популярності серед населення. А більшість соціалістичних і соціал-демократичних партій спиралась насамперед на соціальні прагнення українського населення. А що українське селянство хотіло? Землі. Там більше, так, умов праці кращих, там більше заробітків, потім менше впливу великих землевласників. Тобто це суто соціальні питання без національних прагнень. Відповідно, українські партії саме на це спиралися. І, до речі, найбільш популярною серед них була партія соціалістів-революціонерів. Есери, так. Які якраз от відповідали бажанням українського села. Теж з денаціоналізованого, звичайно, з русифікованого. Тому національні прагнення тут були мало поширені, особливо на Дніпрянській Україні. На Західній Україні, там завдяки більшій свободі, я б сказав, західноукраїнці, представники Західної України, це Галичина, Буковина, Закарпаття, вони ж брали активну участь в політичній діяльності. Фактично їм не перешкоджали в цьому. З 1867 року вони брали участь в роботі Галицького сейму, потім австрійського парламенту, і вже прямо з трибун заявляли про те, що ми, українці, один народ з великим українським народом Надніпрянської України, що у нас одна мова українська. Тобто вони це постійно артикулювали. Тобто вони постійно про це говорили. Хоча соціальні вимоги у них теж, звичайно, були доволі потужними. Той же Русько-Українська радикальна партія на чолі з Франком і Павликом, у них теж переважно були ідеї соціального змісту. Тобто національні вони там на другому плані були. Це вже потім Ліон Бачинський видав свою Україну Реденту, потім з'являються інші партії, які активно просували ідеї державної незалежності вже пізніше. Тому саме Перша світова, а потім уже революція 17-го року стала цими каталізаторами, які нагадали українцям, що вони козацького роду, що у них колись була гетьманщина держава. Тобто виникають, до речі, підрозділи військові з посилання фактично на минуле. Це українські січові стрільці, до речі, на Західній Україні це з'явилося. Тому це 1915 рік, якщо я не помиляюсь. Ну, так, тобто перші фактично творення української січової стрільців, які потім брали активну участь у революції вже пізніше. Так? Спочатку вони були в складі австрійської армії, а потім стали вже частиною української армії, Української Народної Республіки. Тому
дуже паралелі проглядаються, трохи не в один в один. Коли українці дуже вірили в можливість співпраці з росіянами, спільного існування в якихось державних утворіннях з автономними статусами, і лише потім агресія російська, і в 1917 році, і в 1914 році, радикалізують погляди українців. Тобто от зовнішня оця агресія фактично змусила українців переглянути свої думки щодо майбутнього нашої держави. І тоді, і зараз. Наскільки сильний вплив мали почергово Центральна Рада, це гетьманат Скоропадського та директорія Петлюри Винниченка на політику всієї України? Адже ми знаємо, що були такі потужні тоді рухи, як більшовики, як білі, як махновці. Наскільки взагалі оці три такі структури, що ми вважаємо як державотворчими, мали вплив саме на політику цілої держави? Знову тут теж можна провести паралелі. Коли в березні-квітні починає діяльність Українська Національна Рада, вона мала неймовірний кредит довіри. Тобто українське село, українські робітники, меншою мірою, потім українські військові, інтелігенція, всі зібралися на свої з'їзди, селянські, військові, віддали фактично кредит довіри Центральній Раді в своїх соціальних питаннях, суспільно-політичних, соціально-культурних питаннях. І очікували насамперед переділ землі справедливий, так? І вирішення соціальних питань, які, власне, ці партії і відстоювали. Знову ж таки, соціалісти, соціал-демократи. Але з таким важливим моментом, що це відбуватиметься в автономних правах. Тобто широка національна культурна автономія в межах цих 9 українських губерній колишніх, які входили до складу Російської імперії, а після розвалу Центральна Рада претендувала на ці території. Тобто в межах цих губерній мали б відбуватися соціальні перетворення. Тобто українці були не проти жити в окремій, нехай автономії українській, але з широкими соціальними правами і можливостями. І коли Центральна Рада влітку, особливо потім восени, фактично загальмувала процес реформ, тобто процес реформ загальмований, українське суспільство відвертається і шукає інших ідеологів, які їм пропонували кращі шляхи, як вони їм вважалися. Той же Махно в 18-му році з'являється. Тобто він пропонував радикальний шлях вирішення земельного питання. Тому за ними йшли. Тобто ці соціальні гасла все ж таки залишились в пріоритеті тільки тепер на більш обмеженій території південні України. За білогвардійцями – ні. Українці – це хіба що представники чиновництва, купецтва, дворянства, поміщиків – так. Це незначна маса населення йшла за білогвардійцями. А от за більшовиками – так, тому що більшовики пропонували… Земля крістіянам. Фабрики робочим, так. Насамперед – мир. А, так. Насамперед мир пропонували, бо там ще ж Перша світова йшла. Тому мир, земля, звичайно, це приваблювало. Тобто оці популярні гасла, фактично, повторюю, відсутність реформ з боку Центральної Ради, популярні гасла більшовиків, знову-таки повернули українців до питань, які були ближче їм до тіла, так би мовити. Шкурний інтерес. Можна і так сказати. Власне, те, що відбулося і зараз. Але все-таки, якщо згадати державу Скоропадського, це була така права держава за своєю ідеологічною суттю. Так, правоцентристська з елементами тоталітаризму, авторитаризму більшою мірою, де знову-таки повернули. Там багато було плюсів, але реалізація політики Скоропадського була невдалою, оскільки він спирався в непоганих ідеях щодо налагодження співпраці з іноземними державами, так, визнання на міжнародній арені, потім побудова війська, потім більш чіткі реформи в культурній сфері, в освітній сфері і в земельній сфері. Але, на жаль, ці реформи проводились руками колишніх російських чиновників, російських військових. Кого знав Скоропадський? Він же ж вийшов з тієї сфери. Він генерал російської армії, фактично. Тому вони просто саботували рішення або вирішували на власний розсуд, як треба проводити цю політику на місцях. І це, знову-таки, відвернуло населення від Скоропадського через суди, трибунали. Плюс же ж Скоропадським пов'язували прихід сюди німців і австрійців. Хоча насправді їх запросила Центральна Рада. Тобто, де там той селянин розбирався, хто запросив тих німців, розумієте? При Скоропадському, значить, він винен. Тому на Скоропадського, звичайно, навішали всіх собак. І він став таким антинародним гетьманом. Потім це ставлення до нього посилено було в часи більшовиків, радянського режиму тодішнього, тоталітарного. І фактично він втратив таку привабливість.
І як не намагались, потім уже в еміграції його послідовники все ж таки оцю правоцентристську ідею якось реалізовувати, вона не дуже була популярною. Все ж таки більше уряд УНР в екзилі мав популярність серед більшості емігрантів тодішніх українців. Які події безпосередньо передували Дню Злуки 1919 року? Ну, це повстання проти гетьмана в листопаді 1918 року. Це виникнення української, Західноукраїнської Народної Республіки в листопаді того ж місяця. В грудні Скоропадський зрікається влади, уже фактично в еміграції він виїхав з України. І перші спроби, як я сказав, створення от єдиної держави, це були ще в листопаді з боку Української Західної Народної Республіки. А потім уже 1 грудня 1918 року в Фастові, це сучасна Київська область, був підписаний переступний договір. Його підписали Лонгін Цегельський і Дмитро Левицький від Західної України. І Петлюра, Винниченко, Швець, тобто представники директорії від Східної, тобто України, Української Народної Республіки. Тому вже в ньому, власне, були зазначені всі ті ідеї, які потім увійшли в акт Злуки 22 січня 1919 року. Тобто це Західна Українська Народна Республіка перетворюється в Західну область Української Народної Республіки. Формується спільний уряд, спільний парламент, герб єдиний. Тобто галичани відмовлялися від лева золотого на користь герба тризуба. Прапор, відповідно, так, тоді ще синьо-жовтий гімн український. Тобто всі ці речі прописувалися вже в цьому переступному договорі. Тобто основні державні структури, основні ідеї потім державності вже були в Фастові, в принципі, прописані чітко. Просто 22 січня – це був день, який нагадував про проголошення незалежності України в 18-му році. Четвертий універсал, пам'ятаємо, під час наступу більшовиків на Київ, коли українські студенти і частини, які залишились вірами Центральній Раді на цьому східному напрямку, зупиняли Муравйова тоді біля Крут. Нагадуємо, це те, що буде невдовзі 29 січня. Кінець, так? Кінець тобто, січня. Фактично, от завдяки цим хлопцям, студентам вдалося, по-перше, проголосити цей універсал, а потім укласти Брестську угоду, яка зупинила нас у більшовиків тоді, в 18-му році. Тому на честь цієї події, якби вшанування проголошення на незалежності, відбувається цей День Соборності, як ми його зараз називаємо, на площі перед Софією Київською, Софіївській площі, зібрались тисячі людей. Про це ми ще поговоримо, так. Пане Ігоре. Я трохи назад хочу повернутися. А як стало можливе проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у листопаді 2018 року? Ну, тоді фактично уряд Австро-Угорщини, розуміючи, що держава не зберігається в тих кордонах, яких вона є, тобто на той момент Німеччина вже програвала, тобто було ясно, що 14 листопада закінчилась Перша світова війна, було ясно, що війну вони програють. І було, дали зрозуміти в австрійському уряді, тодішньому Рейхстазі, дали зрозуміти, що кожен національний регіон, чи то Польща, чи то Боснія, чи то Угорщина, ну і Західна Україна можуть робити, в принципі, що завгодно. Їм давали карт-бланш. Ну, от на цей момент, поки поляки не оговталися остаточно, військові підрозділи, бо в австрійській армії були ж то українці, то 1 листопада, листопадовий зрив так званий відбувся, коли захопили Львів, адміністративні установи, тобто їх встановили фактично тоді владу. Швиденько приймається тимчасова конституція, швиденько формується уряд, швиденько формується українська галицька армія. Тобто це робиться буквально за місяць. Обирається, фактично призначається, Євген Петрушевич диктатором тоді. І формується фактично держава. Вони розширили до меж всієї Галичини, до Закарпаття, до Буковини фактично цю державу. До того моменту, поки поляки не почали наступ. 22 січня 1919 року. Що в цей день відбувалось в Києві? Як був прийнятий акт Злуки і які наслідки цього були? Ну, як я і сказав, площа Софії, перед Софією Київською, старовинним нашим найдавнішим собором українським, нашою святинею, біля пам'ятника Хмельницького, який один із тих, хто намагався вирішувати питання геополітичні за рахунок Росії,
І показує, до речі, булава туди ж. Так, так. А тут якраз все навпаки. Відбувалось навпаки, ми об'єднувалися з братами Західної України. Тобто представники були і від Західної України, той посол же Цегельський, і від нашої сторони теж Винниченко, як голова тодішньої директорії. Урочисто підписали цей акт злуки. Він фактично повторював передвступну угоду, яку укладена була у Фастові. І ну, це, власне, був урочистий момент, тому що офіційно цей акт злуки був затверджений через день. Тобто напередодні відбулися вибори до так званого трудового конгресу. Це такий своєрідний законодавчий орган був створений спеціально для того, щоб прийняти основні рішення по майбутньому Української Народної Республіки. І саме на трудовому конгресі вже 23 січня, на наступний день, проголосили, ну, власне, фактично зробили цей акт конституційним. Тобто утворила Західна область Української Народної Держави, утворювався уряд новий, туди входив той же Євген Петрушевич, Цегельський і інші, ну, до уряду нової Української Держави тодішньої. До речі, від нашого регіону війшов до трудового конгресу Ісак Мазепа, який очолював у нас Українську губернську раду. Він потім став прем'єр-міністром уже пізніше Української Народної Республіки. Тому от ці делегати з'їхались і прийняли фактично ці рішення від всієї України. От. Тому можна говорити, що вже на 23 січня існувала формально, офіційно нова Українська Народна Республіка, яка складалася майже зі всіх українських земель. Напередодні, до речі, 21 січня і Закарпаття, і Буковина теж попросилися в склад нової цієї української держави. То можна говорити про те, що ще задовго до дідушки Леніна у нас тут була єдина держава. Тобто нам ніхто її не створював, ми її створили самі. До речі, давайте перейдемо до цього питання. Після 22 січня або 23-го, як ви сказали, чи стала Україна не де юре, а саме де-факто єдиною? Та ну як же ж. Ну, скажімо, 22-го того ж січня, коли на Софії Київські відбувалися такі урочистості помпезні, так, коли ну, залишились фотографії, коли стоять і Петлюра, і Винниченко, і Цегельський. Тобто всі представники тодішніх політичних кіл, у нас в Катеринославі тут йшли бої. Тобто між загонами Самокиша і Сакви, це керівники українських підрозділів, які тут свого часу в грудні, на початку січня виганяли звідси Махна і більшовиків під час повстання. То 22 січня новий наступ на чолі з Павлом Дебенко Червоної армії, почався обстріл Катеринослава з гармат тоді, оголошується військовий стан в 12 годин тоді дня. Яким оголошується? Ну, тим, хто тоді українською, українською губернальною радою, ну тоді вже Ісак Масеба відбув, тобто його заступник. Перед цим був такий Шкамарда, ще у нас тут один із викладачів гімназії Маріїнської, до речі. Тобто він один із тих патріотів, який творив теж українську революцію. Але бої тривали десь до 26 січня, тобто остаточно вже більшовики входять в місто. Тому говорити про те, що по факту держава була, не можна. Плюс проблеми почались в Західній Україні, тому що поляки почали натиск, наступ тодішній, тобто фактично вже в березні майже вся Галичина була взята, окрім там невеличкого трикутничка, який ще тримали. Так само було на Сумщині, на Харківщині, тобто в Криму. Тому українська держава поступово зменшувалась під наступом як поляків, так, і більшовиків, а потім ще додалися і білогвардійці з півдня. Тобто ми фактично опинилися тоді в трикутнику смерті, і цей проєкт української держави не був реалізований. Чому? Ну, тому що директорія, на відміну від Центральної Ради, не мала такої підтримки серед населення. Тобто вони вже не мали цієї підтримки. У зв'язку з цим питання, чи втрачав акт юридично свою силу? Ні, ніким він не був втрачений. Він через 20 років в Карпатській Україні навіть святкувався як день проголошення ну, єдиної української держави. Вперше, до речі, от саме 22 січня 1939 року, тодішній реально єдиній незалежній території серед всіх українських територій, це Закарпаття або Карпатська Україна. Тобто там реально була автономія і реальний уряд, тоді ж на чолі з Волошиним, вони проголошували, тобто вони святкували урочисто цей акт злуки. Звісно, що в радянській Україні ніхто його не святкував, тому що за це можна було розстріл отримати.
як буржуазному націоналісту. Ну і під владою Польщі теж нічого не святкувалося тоді. Переходимо вже до наших часів. 22 січня 90-го року. Живий ланцюг. 21-го, по-моєму, був. 21-го, так. До речі, мій день народження, я забув. Бачите? Да. Як ця акція взагалі стала можливою? Ще при радянській владі. Хоча ну, Радянський Союз тоді ж вже були вже громадські об'єднання, і товариство «Меморіал», товариство «Старого Лева», і вже з'являються перші партії, і народний рух вже існував. Тому це була ініціатива фактично знизу, з низових організацій, громадських організацій і у Львові, і у Рівному, і в Житомирі, ну і в Києві, ясне діло. Тобто це було прийнято рішення про створення цього живого ланцюга, і воно знайшло відгук в українських серцях. Тобто, попри те, що майже, ну це після 2019 року, да, майже 70 років українців знищували, змушували забути власну історію, ніхто не знав про цього Грушевського, Петлюру, вони буржуазними націоналістами були, але чомусь люди згадали. Тобто, значить, оця ідея, попри те, що так тоталітарна система масово вичищала всі ці думки про українську революцію, про українську єдність Західної і Східної України, а вони залишились. Тобто ідея настільки живуча, що вона може вмерти лише з народом. Тому ця ідея, от в чому плюс оцього акту Злукіна зараз День Соборності, чому ми його святкуємо? Справа в тому, що можна на певний час там окупувати території, да? Можна спалити книжки, можна розігнати університети, а професорів цих істориків всіх заслати кудись в Сибір, так? Або Березу Картузьку, такий був табір концентраційний у поляків, да, для українців. Можна це зробити. Але якщо люди залишаться все ж таки живі, у них діти, онуки, тобто ця ідея все одно вона залишається. Тобто ідея живе. Бодай один, двоє, троє, якщо є носіями цієї ідеї, вона просто не знищена. От в цьому заслуга тодішніх керманчів України, що вони цю ідею настільки прищепили на український ґрунт, що її за 70 років знищити не могли. І досі не знищена вона. Тому оце єдиний значний наслідок цього акту злуки на даний момент. Ми не створили тоді держави, але ми її створили зараз, тому що у нас не полишало ця ідея єдності. Пане Ігоре, буквально кількома реченнями, які історичні та політичні наслідки мав живий ланцюг 90-го року? Ну, по-перше, він привабив увагу до цього питання. Тобто він знову нагадав, що ми українці і ми спроможні на формування власної держави. Плюс це нам нагадало про те, що ми єдиний народ. І нас не міг ніхто знищити. Тобто фактично цей єдиний ланцюг пришвидшив проголошення незалежності через рік, через півтора року. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.